У межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» відновлюють маршрут Т-07-12 Перечин-Свалява. Заступник голови облдержадміністрації Іштван Петрушка повідомляє про початок ремонтних робіт на дорозі в селі Плоске. Поблизу цього населеного пункту вже влаштували вирівнюючий шар із крупнозернистого асфальтобетону товщиною 12 см. Активно триває робота на Оленівському перевалі, що є важливою туристичною артерією. Дорога, яку не ремонтували десятиліттями, нарешті отримає нове життя. Ми реалізуємо план глави держави та злагоджено покращуємо дорожню інфраструктуру Закарпаття, зазначив Іштван Петрушка.